Так як він любив свій край український, рідко хто таку любов здобув. Не спалив його вогонь колимський, комунізм безбожний не задув той світильник, полум'яне жниво. Він не згасний, наче купина українська і неопалима, світить і день освітлює вона. Тож світи світильнику до віку, зігрівай оледенілість днин. Ангелом ти був і чоловіком, вірний українинненьке син. Вибраний словіннику придивний, пекельної сили переможця світильнику істини. Все хвально звеличуємо тебе, вірні чада твої, добрий батьку наш. Але ти, що володієш великою наснагою перед Христом Спасителем, прийми щирі пісні спів оцей, радуйся, Святителю Володимире, сповіднику і щирі молитвенниче. Ангелам уподібнювався ти, подвижнику Володимире, усе життя своє земне проповідував єси віру православну, зносячи в терпеливості в'язниці і страждання аж до самої смерті. Через це й ми вдячно воспіваємо тобі від серця. Радуйся, превеликий наш подвижнику, радуйся, новомучеників, приятелю, радуйся, сповідників, співбесіднику, радуйся від страстотерпців ученику, радуйся старців духовний брате, радуйся ченців добрий отче, радуйся святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся святителю Володимире, сповіднику і щирі молитвенниче. Споглядаючи вогнеподібну ревність твою по Богові, сповіднику наш всечесний Володимире, переконуємося, що направду здобув ти висоти духовні і через них співспадкоємцем Царства Божого з'явився єси премудрий страстотерпцю. Тож і ми, складаючи надію на заступництво Твоє, за молитвами Твоїми за нас, Богові співаємо. Алілуя! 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 Усвідомлюючи письмо святе, ти любов'ю Божою від юності своєї перейнявся, зажадався щенство отримати, щоб народові своєму на Україні віддано і вірно послужити, серед тього атеїзму та маловір'я. Тож сподобався ти стараннями душі своєї жаданного чину священства, вимолив у Господа Небесного таку ж жагу і потребу спасіння і для нас, молитовників Твоїх, так як Ти їх здобув, щоб ми всехвально взивали Тобі. Радуйся, Україна воскреслий, дивовижна оздоба, радуйся, прикарпатської сторони, плоди гідний,
Радуйся вдачею карпатською, поневіряннями від слухам тих Христових, ти Господа прославу. Радуйся, гідний викривачу лукавства і нещирості, радуйся, мужній супротивнику, наглим богоборцям, радуйся, святителів київських, гідний спадкоємцю, радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Силою Христа Спасителя та вдачею душі української бадьоро і натхненно переживав ти всі ув'язнення, муки, поневіряння та смерть, перемагаючи богоборців силою віри і надії і любові, а також молитвою своєю, знищуючи прояви сили диявольської, переможно воспіваючи Богові «Алилуйя! Алилуйя! Алилуйя! Алилуйя!» Маючи крила незвичайні духовні, своїми благаннями в молитві, часто ставав єси перед Богом, благаючи Його про багатостраждальну вітчизну свою Україну та про патріотів-сповідників, що від богоборців переслідуваними були та безжально нищилися ними, бо ж ніс хрест свій через ув'язнення, скорботи та страждання, часті переслідування і побиття, згадуючи про це, ось так співаємо тобі. Радуйся, бо ти юних подвижників у вірі власним прикладом укріпляв мужньо. Радуйся, в'язнів, сповідників, покірний і щирий брате. Радуйся у важких випробуваннях, гідна висота смирення. Радуйся серед пекла в'язничного, причудесно вижив ти. Радуйся, духмяний цвіте порядності і честі, що у пітьмі безчестя зацвів. Радуйся, співбратів ув'язнених та вбитих, дивовижнє звеличення. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Зовнішніх пагуб та роз'єднань, розколів та єресей, зором своїм спостерігаючи спокій, в глибинах душі своїй зумів ти зберегти постійною молитвою до Божої Матінки, святителю Христів Володимире, достойно пройшов ти дорогами земного життя свого, насолоду отримуючи в молитвах, стараннях та чеснотах, намагаючись безнастанно співати «Алилуйя! Алилуйя! Алилуйя! Алилуйя!» Почутими стали вістки народу Божому про поневіряння і страждання Твої, коли, будучи священником церкви православної в Галичині, ти в'язним став подвижнику Господній Володимире, але ведений по житті Богоматерінською рукою, в поневіряннях перемогу здобув єси, і збереженим був для нашого напучування. Через це і ми з вдячністю співаємо тобі. Радуйся, бо великих об'явлень ще за життя земного сподобився ти. Радуйся, бо для безбожних, злих і несвідомих був ти милосердним напоумленням. Радуйся, бо всі випробування земні –
Ти виніс з гідністю і честю, радуйся, бо силою Христової віри, що жила в тобі, ти перемагав у двобої зі злом. Радуйся, бо серед в'язниці ти правилом життя свого священно діяв. Радуйся, бо серед безодні страждань ти велику смирну мудреність явив. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Богоплинною зорею явив ти себе посеред нещисленного лику українських сповідників нового часу, праведнику наш, патріарше Володимире. Тому ми з вдячністю великою, сповнені страху Божого, всехвальному Богові співаємо. Алілуя! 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 Остерігаючи в тобі, святителю Київський, всеосяжний прояв земних чеснот, що постали у найважчих гоніннях, якими обтяжували тебе представники нечестивої влади серед родинного краю Прикарпатського, з подивом та втіхою взиваємо до тебе. Радуйся, бо в серці пам'ять про Господа завжди мав ти. Радуйся народом простим за мудрість Божу возлюблений. Радуйся, бо ти юнаків і юнок у вірі православній вихователем став. Радуйся таємних християн, духовний наставнику. Радуйся, бо тих, що похитнулися у вірі, впевненістю своєю відроджував ти. Радуйся, бо наслідником мучеників за віру з перших віків Церкви Христової став ти. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Проповідником істини був єси сповіднику і праведнику Господній Володимире, вказуючи на найкоротший шлях до вічного спасіння, дивовижне подвижництво виявляючи, зображав собою взірець істинного святительства, завжди навчаючи нас воспівати божественну пісню. Алілуя! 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 Засяяв ти посеред тюремних ув'язнень, наче незрівняний світильник подвижництва духовного, припроваджуючи до спасіння багатьох людей, ти у вічній пам'яті їх любов'ю старанно зберігаєшся, а ми ще усвідомлюємо це, з вдячністю воспіваємо тобі. Радуйся, бо ти вірних християн жаринами подвигів запалював. Радуйся, бо ти немічних та оголошених вогнем молитви полум'янив. Радуйся, бо ти знущання та муки від злочинців у терпеливості зносив. Радуйся, бо ти від бісівських спокус людей оберігав. Радуйся, бо ти всіх православних християн України ствердження та об'єднання. Радуйся, бо ти землі української, сповідника народу нашого, дбайливий покровитель. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Бажаючи оберегти віру православну від зневіри
Ти став добрим пастирем для української пастви своєї, що була Господом вручена тобі, святителю наш Володимире. Спостерігаючи дію ворожу, не залишав ти вірну отару свою, захищаючи її від демонів лютих. Ти перед нею, подібно до ангелів, подвизався єси все зброєю Христа та істини, співаючи Богові «Алилуя! Алилуя! Алилуя! Алилуя!» Довим сміливим молитвенником став ти перед Богом, подвижнику Києва та й всієї Руси України, своєю лагідністю і смиренням, чистотою та сповідництвом перемагав єси прикрості диявольські, що через злих людей на тебе здіймались. А ми, споглядаючи твою незлобивість, з любов'ю воспіваємо тобі. Радуйся, бо ти втіху монашу в терпеливості здобував. Радуйся, бо ти в молитвах і пильнуваннях дні і ночі проводив. Радуйся, бо ти світильник віри живої, що з-під покриття невірства засяє. Радуйся, бо в місцях служіння свого ти всіх ревністю по Богу запалював. Радуйся, єретиків, нечестивців, посібників, богоборців, безсумнівною вірою перемагав. Радуйся, безнастанні поневіряння та гоніння смиренно ти терпів завжди. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирій молитвенниче. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирій молитвенниче. Дивовижно та причудесно для тих, що слухають розповіді про життя та подвиги тобою здійснені, сповіднику та страстотерпцю Володимире, з тих часів, коли ти, будучи мужнім воїном Христовим, сміливо і настирливо зіймав усе можливе, тобою звідане для боротьби з пристрастями та намовляннями зла, переможно співаючи Богові «Алилуя! Алилуя! Алилуя! Алилуя!» Увесь наповнений був ти любові Христової до дітей своїх духовних, єпископів, священників, ченців та черниць, до чесного велелюдя, що завжди оточували тебе, святителю Господній, щедро нагороджував теплом своєї полум'яної душі кожного. Щиро згадуємо відвідини Прикарпаття, Самбірщини перед упокоєнням твоїм, так само ревність та відвагу до тих, хто докучав тобі, печалив та смутив тебе, то жодна неправда не змогла пристати до тебе. Темрява світу не в силі була обійняти світло Христове, що просвітило тебе. Прийми від нас похвали наші, що тобі приносимо. Радуйся всього українського краю, надії і втіхо побожна. Радуйся ченців та мирян, взірець духовний для наслідування. Радуйся духовенством православним в Україні, улюблений і похвалений. Радуйся за всіх людей молитвеннику та до покаяння провіднику. Радуйся завжди з любов'ю за народ свій, ти жертовно полум'янів. Радуйся, бо ти на клепи та поневіряння людей злих порох перетворював. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче.
Кожне єство ангельське і людське подиву сповнюється, споглядаючи страхіття життя Твого праведно, сповіднику і святителю наш добрий, Володимире, всілякі муки та страждання, хворобливості численні, з високим смиренням перетерпів Ти задля спасіння українського краю нашого, через те особливим вінком честі небесної увінчений будеш на небесах, разом з ликами святих прославляєш Бога Ти та радуєш усіх тих, хто побожно лине до Твоєї допомоги та співає Богу нашому Алілуя! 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 Промовці світу, спостерігаючи сповнену чудес силою Духа Святого, що замешкала в тобі, затуляють уста свої подвижнику і першосвятителю наш Володимире, бо ти сяйвом своїм просвічуєш морок душ наших та допомагаєш нашому спасінню, а ми, радіючи цьому, приносимо тобі похвальну пісню. Радуйся, міста Києва, в Дусі Божому, оновленням став ти. Радуйся, бо ти для всіх спрагливих істини, джерелом чистої води став ти. Радуйся для осліплених у гріховності добрий провіднику. Радуйся, бо ти гріховність людей очищаєш, і тими, що впали в гріхи, не нехтуєш. Радуйся, бо ти наслання бісовські постом спопиляв. Радуйся істинного православ'я, полум'яне зміцнення. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Для тих, що спасіння бажали у понівеченій вітчизні Україні нашій, ти достойним проводарем став, праведнику гідний, святителю Володимире, успадкувавши ревність та ім'я святе князя Київського, непорушною стіною для всіх, хто линув до тебе, явився єси, оберігаючи Христову отару свою від лжевчень та єресей. А ми бережемо в серцях наших повчання Твої, молитвами наслідуємо Тебе і любов'ю співаємо Богові. Алілуя! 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 Церкви Христової став ти в часах богоборчих, святителю гідний, подвиг життів і звершуючи, і нас на подвижництво надихаючи своїми молитвами, визволяючи від пагуби всіх, що до тебе линули, тому з побожністю взиваємо до тебе. Радуйся, бо ти ангельського чину образу гідний носителю. Радуйся, полків бісовських в єдиноборстві переможцю. Радуйся, серед скорбот та болістей ти безнастанну подяку Богові приносив. Радуйся, так часто до смерті наближався та від неї воскресав. Радуйся, натхнення преподобних печерських душею своєю ти переживав. Радуйся, покрову Цариці Небесної, владичиці Богородиці ти здобув. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче.
оспівування безнастанні, що приноситься тобі, сповіднику наш всечесний, прийми від нас і допоможи старанно слугам твоїм вірним, тому що ми віримо, живим залишається сповідник багатостраждальний, також після смерті, у віках співаючи Христу, Алілуя, Алілуя, Алілуя. Світильнику з України Христа Спасителя і Господа нашого, ти став нашим непереможним поборником чистоти православ'я, молитвеннику і праведнику, святителю Володимире, ти успадкував побожність і чесноти великих святителів київських, світлих попередників твоїх. Навчи і нас, святителю, вічно оспівувати побідоносне життя твоє ось так. Радуйся вогненним мечем покровителя Києва Михаїла Архангела, захищений. Радуйся ревністю Варвари, великомучениці, в Києві сповнений. Радуйся молитви Ісусової, духоносної учителю. Радуйся церкви української православної, основа непохитна. Радуйся світлиць райських, гідний осельнику, радуйся благодатний рицарю Христів з України нашої. Радуйся святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся святителю Володимире, Благодаті Божій, ти всеосяжним містилищем став, святителю Київський і всієї України нашої, наче джерело води живої, що напоює всіх, які з вірою завжди линуть до тебе, блажений Володимире, буж усе можливе для клопотання твого, зверненого до Господа, що тобі дароване було. Тож його здобувши, сьогодні святкуєш на небесах, воспіваючи Богові, Алілуя, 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 Алілуя. Оспівуючи преславне життя, що ним ти прославився, святителю Володимире, зцілюєш недуги душ і тілес наших після упокоєння твого зі страхітливими подіями в день похорону у місті Києві біля підніжжя Святої Софії. Переступив ти поріг вічності, що веде до Небесного Царства, всіх зіймаєш линути до заступництва та захисту. Вдячності сповнені, приносимо тобі ось такий піснеспів. Радуйся, святителів тайний духовнику, радуйся для чернества славна похвало, радуйся знімаючих у вічії місце збадьорення, радуйся пастирів мудре врозумлення, радуйся мирянам добрий і придивний пастирю, радуйся, бо ти після смерті до себе приводиш. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. О Володимире, великий святителю київський, досточудний, вислухай це мале моління наше, та ублагай причисту, приблагословенного ранту святу, матір Божу нерушиму стіну, у підніжжі якої спочив ти, покрити нас омофором милості її, щоб змогли ми увійти до Царства Небесного і вічно співати Богові, Алілуя. Алілуя, Алілуя,
Молився ти подвижнику Володимире, усе життя своє земне проповідував єси віру православну, зносячи в терпеливості в'язниці і страждання аж до самої смерті. Через це й ми вдячно воспіваємо тобі від серця. Радуйся, превеликий наш подвижнику, радуйся, новомучеників, приятелю, радуйся, сповідників, співбесіднику, радуйся, від страстотерпців, ученику, радуйся, старців, духовний брате, радуйся, ченців, добрий отче, радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирий молитвенниче. Вибраний сповіднику предивний, пекельної сили переможця світильнику істини, всехвально звеличуємо тебе, вірні чада твої. Добрий батьку наш, але ти, що володієш великою наснагою перед Христом Спасителем, прийми щирий пісні спів оцей, радуйся, святителю Володимире, сповіднику і щирій молитвенниче. О Володимире, святителю Христів, многостраждальний, сповіднику нового часу, молимо тебе, ми недостойні, випроси усемилостивої владичиці нашої, Богородиці, святої матері Оранти Київської, непорушної стіни, яка возлюбила тебе, покрову її спасіння для нас. Ти ж бо ще в часі земного життя спасительну місію звершував, навертаючи люд український до кошари Господньої, лікуючи недуги душі тіл, допомагаючи протистояти діям сил диявольських та богоборчої влади. Умолився пречисту матір Бога нашого дарувати нам чистоту віри церкві нашій православній Україні. Допоможи виростити священство гідне, достойне і богобоязне, яке б спроможне було душі наші лікувати, бісів відганяти і всі запаморочення, морок внутрішній розвіювати та просвітлювати. А в часах випробовування віри нашої подай нам дар мужності, щоб і ми пішли стопами предивного святого життя Твого та сподобалися з Тобою Царства Небесного, щоб з усіма святими прославляли пречесне і всевеличне ім'я. В Тройці слави мого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Велет українського духу. Все життя патріарха Володимира – це невтомна боротьба за волю України, за православну українську помісну церкву. На першій лінії боротьби, не зупиняючись і не ховаючись за спини інших,
він усього себе віддав Україні, а Україна і її православний народ без перебільшення вважали його своїм духовником, патріархом. Покірний волі Господа нашого, в час важких випробувань взяв патріарх Володимир свій хрест і пішов за Христом. І була ця дорога все життя патріарха Володимира, це невтомна боротьба, важкою і непростою. Але допомагав йому дух і молитва святих землі української, святих православної церкви. Невидимо ставали вони поруч із ним, святі отці Києво-Печерської лаври, благовірні князі і гетьмани, мученики і сповідники. Їх долі успадкував святіший Володимир, їм молився. Він молився за нас, він жив не для себе, але для нас, своїх духовних дітей, брав наш біль і нашу ношу, а сьогодні стоїть перед престолом Всевишнього і молиться за нас, молиться за Україну, і в цій молитві наша надія і наша сила. Так як він любив свій край український, рідко хто таку любов здобув. Не спалив його вогонь колимський, комунізм безбожний не задув той світильник, полум'яне жниво, він не згасний, наче купина українська і неопалима, світить, і день освітлює вона. Тож світи, світильнику до віку, зігрівай оледенілі днин. Ангелом ти був і чоловіком, вірний українинненьки син. Сьогоднішній час, коли така наступила епоха, що можна говорити що завгодно, і за цього вже не карають, будьмо обережні слова, не руйнуємо людських душ. Слово – це не просто собі ще раз повторю звук, а це дія, це енергія. І недаром Іван Франко писав в одному місці, що кожний думає, що на тобі мільйонів стан стоїть, і що за долю мільйонів мусиш дати ти одвіт. Він мав на увазі те, що все, що ми робимо і говоримо, то ми несемо відповідальність не тільки за себе одного, а за долю мільйонів, за майбуття.